Привіт, друзі! Крінж новини, цікаві новини із боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте відео, а ми починаємо. На Росії відбувся конкурс краси серед заміжніх жінок. Новою міс Росії 2023 стала Наталія Оскар. У мережі вже висміяли дівчину, чия зовнішність лякає, а не захоплює. Так користувачі мережі звинуватили організаторів конкурсу в корупції. Вони впевнені, що чесна журі ніколи б не віддало перемогу. Жінці зі штучною зовнішністю. Варто відзначити, що модель захоплюється уколами краси, помітно, що вона робила вилиці колола губ бы и лоб. Крім того, в мережі помітили, що Оскар фотошопить свої фотографії в соцмережах, адже наживо вона має зовсім інакший вигляд. Що пишуть користувачі мережі? Жах жахливий, суцільні філери, охі кобила, страх Божий, одразу видно прозорість всіх цих конкурсів, скільки ж років їй папіку і скільки він видвалив за її перемогу все, що ми повинні знати про нинішню красу. Хто більше проплатив та й виграла потвора потворна, що відбувається, де очі журі Кіндар Таньяна, за яким принципом вибирають таких страшних фотошоп личить. Більш того, користувачі порівняли Наталію Оскар з клоуном з фільму Жахів один фоловерів написав: типово королева краси в Росії, на фотошопила, губи наколола, свисток свій фарбувала. Там, схоже, в журі сліпі сидять. Ось на кого вона реально схожа. Хто така Наталя Оскар? Наталя Оскар народилася на Далекому Сході, але згодом переїхала до Москви. Жінка у фіналі конкурсу виконала пісню Я твоя місь Росія, через що тільки підігріла чутки про корупцію на Заході. Також відомо, що за перемогу в конкурсі боролися 83 жінки, найстарші з них 62 роки. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на. Наш новий телеграм-канал посилання в описі.